Ірина розлучилася з чоловіком 2 роки тому. Та каже, домашнє насилля з його боку не припинилось і після розлучення. І роботу потеряла, морально, і жінка перестала себе чувствувати, і мама, яка не може нічого порішати за своїх дітей, да, добитися там чого-то. Ну. І плюс тому, звісно, приходили ко мені всякі плохі мислі в голову. Попереду у колишнього подружжя суд щодо права на виховання дітей. Ірина каже, у центрі їй надали юридичну допомогу. Всі документи, які необхідні мені на суд, вони мені в цьому всі допомогли. І тепер я буду більш впевнено почувати себе в суді. Денний центр є інклюзивним. На вході – підйомник для маломобільних людей. Тут є кімната для роботи з психологом, кухня, аудиторія для проведення тренінгів. Збудували його за гроші програми ООН. Вартість – понад 1 мільйон гривень. Найважливішим для нас завданням є те, щоб особи, які постраждали від насильства, перебуваючи в таких закладах, відчували себе в безпеці. Це перше. Друге, в цьому закладі надали їм кваліфіковану психологічну допомогу. У новоствореному центрі постраждалим від домашнього насильства надаватимуть психологічну та юридичну консультацію. Допомагатимуть у працевлаштуванні, каже Олена Бойко. Ті жінки, які вже до нас звернулися, вони вже дуже тривалий час звертались до поліції, до інших державних органів. Але справа в тому, що поліція приїхала, відреагувала, притягла керівника до відповідальності. Але сама проблема в комплексі не вирішується. Бо треба ще з людиною, яка постраждала від насильства, як мінімум працювати психологічно. Подібний заклад сьогодні відкрили і на Луганщині у Попасні. Ремонт центру розпочали минулоріч влітку. Одночасно у ньому можуть розмістити до 10 людей. Є можливість перебування з дітьми. Місце знаходження відділення тримають у таємниці. Його благоустрій продовжують. У планах облаштувати подвір'я дитячим майданчиком. Працювати він буде цілодобово. Є 5. Створено 5 робочих місць, це завідувач відділення, 4 соціальних працівника. Значить, нам допомогли донори, це ПРО ООН, виділили 550 тисяч гривень для закупки всього інвентаря, бытової техніки, всього. І також з нашого місцевого бюджету було потрачено 650 тисяч гривень для ремонту. На сьогодні в Донецькій області діє 3 цілодобових притулки для постраждалих від насильства – у Маріуполі, Мирнограді та Слов'янську. На Луганщині – 2 – у Рубіжному та Кремінній. Також діють денні центри. Перший денний центр, він у нас працює в місті Маріуполі, в місті Новогродівка, там денний центр з кризовою кімнатою, і сьогодні відкрився у місті Вугледарі. У 2020 році на Донеччині майже 8 тисяч людей постраждали від домашнього насильства. Це, каже Лілія Золкіна, на 62% більше, ніж у 2019 році. Юлія Слабінська, Данило Черниченко, Вікторія Левчук, Олександр Кидало, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.